Усім привіт! Мене звати Даніел, і сьогодні ми вивчатимемо gradable та ungradable adjectives. Перш ніж розпочнемо, я записую це відео 21 травня, тож хочу привітати всіх українців з Днем вишиванки. Спершу нам потрібно з'ясувати, що таке gradable та ungradable adjectives. Отже, adjective – це прикметник. І більшість прикметників англійською мовою мають значення, яке можна зробити сильнішим чи слабшим. Це ті прикметники називаються gradable adjective. Інші прикметники мають значення, яке є крайнім або абсолютним, і їх не можна легко зробити сильнішими або слабшими. Це ті прикметники називаються ungradable adjective. Різниця у вживанні таких прикметників може викликати труднощі, навіть для студентів, які вже давно вивчають англійську мову. І сьогодні ми розглянемо ці два види прикметників і зрозуміємо, як ми можемо змінити їх значення. Отож, gradable adjectives. Gradable adjectives відображають ступінь якості за умовною шкалою. Наприклад, cheap, expensive. Ungradable adjectives відображають абсолютність якості. Наприклад, free, priceless. Ми можемо утворити comparative та superlative forms з усіх gradable adjectives. Making gradable adjectives stronger. Ми можемо зробити gradable adjective сильнішими, використовуючи very, але не можна вживати absolutely. Наприклад, it's very different to what I expected. Є кілька інших слів, які ми можемо вживати для посилення значення. So, rather, terribly, extremely, really, pretty, most. Наприклад, I'm terribly happy you came to the party. Common collocations. Ми вживаємо менш поширені прислівники для зміни деяких gradable adjectives. Хоча зазвичай ми вживаємо very для посилення будь-якого прикметника, ваша англійська звучатиме набагато вільніше та природніше, якщо вживати інші комбінації. Наприклад, I was bitterly disappointed with the result. She is a highly intelligent lady. Weakening the adjective. Зазвичай ми можемо зробити gradable adjectives слабкішими, вживаючи слова fairly, slightly, a bit, a little bit та somewhat. Наприклад, I feel slightly unwell. У розмові a bit – це дуже корисний спосіб зробити критику більш ввічливою. Наприклад, your essay was a bit of a disaster. Коли ми вживаємо quite з gradable adjectives, залежно від логічного наголосу та інтонації, може бути багато різних значень. Наприклад, the film was quite enjoyable, more enjoyable than I expected. The film was quite enjoyable, less enjoyable than I expected. Ungradable adjectives. Як ми бачили на першому слайді, ungradable adjectives відображають абсолютність якості. Наприклад, якщо ми хочемо поговорити про те, скільки щось коштує, ми маємо free – безкоштовно та priceless – безцінний. Ми зазвичай не вживаємо ungradable adjectives у comparative та superlative формах та із словом very. Наприклад, не можна сказати entry was very free, а треба сказати entry was free. Intensifying ungradable adjectives. Поширений спосіб посилити значення gradable adjectives – це вживати absolutely. Вживаємо absolutely, щоб додати акцент у розмовній та неофіційній англійській мові. Absolutely не часто зустрічається у письмовому мовленні. Наприклад, the film was absolutely brilliant.
Хоча ми вживаємо absolutely з багатьма ungradable adjectives, є деякі прикметники, з якими ми ніколи не можемо вживати absolutely, а із деякими ми вживаємо за краще вживати інші прислівники. Не існує граматичних правил, які пояснюють ці поєднання, тому краще вивчити їх як сталі вирази. Наприклад, your answer is completely wrong. He has been totally blind since he was born. Також ми можемо вживати a most перед ungradable adjective, які вживаються перед іменником. Наприклад, it really is a most wonderful book. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, поділіться ним із другом, якщо ви думаєте, що вони вважають його корисним. І до зустрічі наступного разу. До побачення.